Сенсаційні документи часів Другої світової розсекретили спецслужби Чилі. Вони містять докази, що нацистські диверсанти планували зруйнувати Панамський канал. У документах свідчення 40 шпигунів, яких свого часу заарештувала чилійська розвідка в порту Вальпараїсо. Усі вони працювали на нацистів і мали намір підірвати стратегічну судноплавну артерію, якою перекидали війська і вантажі союзників на Європейський фронт. Крім того, ворожі агенти готувалися замінувати шахти на півночі Чилі.